слава Україні. От ми. О! Продали Рубіна. Гоу! Трка! Так, хлопці, наш рубін вже проданий. О, сюди, вперед. О, рубі. Вони перейде той жигуль. О! О, кажу. І от наш рубін. Поки що ще наш. Дивіться, який. Це як він таку він стойку робить. О! Я тебе скажу. Бо він не має в зубах. Енергії скільки хоче. Рубі, темний. А ні, гори, гори. Ще хвильку познімаємо. Ну, куди? Рукажу. І що він робить? Ну, давай його веду помалу на машині. Давайте заводіть його поведу. Помогали, трррр! Оп! Трррр! Трррр!
Воу! Наш Рубін вже і на машині. Думаєш, її на паровку? Ну. Виїхав, летів у машину. Продовження буде вже у його нового власника. Оу. От ми вже на місці. Хлопці, ти вже мокрий. Оу. Що думаєш? О! О, ми го! Що то є? Трррр! Ти дивись! Гімно, короче. І спереду трохи знімає, тільки ззаду. Куда його, Вася? На, Василю! Трррр! Приключай! Оу! На, лопай! Приключай відео. Що? Приключай!